Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як дніпрянин зібрав великі колекції екзотичних рослин. В гостях нашої студії – експерт з екзотичних рослин Дмитро Талаш. Вітаю вас. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, Дмитре, коли і з чого ви почали збирати квіти і саме екзотичні рослини? Все почалося з того, що з дитинства мене цікавило якісь цікаві рослини, екзотичні, цікава, щоб незвична, для нас, щоб цікава була форма. Починалося звичайно там з епіцентру, з магазинів, де є такі квіти, рослини. Потім я вперше в 2014 році побував на виставці, побачив різноманітну. Багато, дуже багато цікавих рослин. Це в Дніпрі була виставка? Так, так, Це було в Дніпрі. З цього часу я почав цікавитися в інтернеті, збирати інформацію, що воно таке, де ці рослини виживають, ростуть. Так, як пристосовуються до умов певних. Так, так, так. Це інші країни, інші умови. Почав цікавитись, як вони розмножуються. Оказується, що рослини, кактуси там, з насіння. Почав пробувати, експериментувати. В мене почало получатися потроху. А з чого почали? З якої саме квітки? Кактус ваш перша квітка була? Кактус. Іменно кактуси. Мені, а який вид? Вид називається Астрофітом орнатом. Капрікорни, це козіроги. Звідки він? Де він росте? Мексика. Тобто, там такі Мексика, Аргентина. Тобто, там декілька було видів рослини, декілька видів кактусів. Саме про прості. Я з них почав, в мене вийшло, і з цього пішло. Я почав більш складні насіння замовляти з там, українських колекціонерів, за кордоном. Мене зацікавила тема гібридизації. Як в мене така от натура, мені подобається неодинаковість, максимальна різноманітність, тому що тисячу кактусів одної форми мене це не цікавить. Мене цікавить максимально щось нове, це цікаво, це експерименти. Якщо зараз оцінити, підрахувати хоч приблизну кількість тих рослин, які у вас знаходяться вдома, ви зберігаєте так, теплиці у вас є, то скільки це, яка це цифра? Тисячі, сотні, мільйони? 20-25 тисяч самих кактусів, видів, складно сказати, десь 500-600 видів. Я за скільки я займаюся, якось хотів порахувати, але якось ще не дійшло до цього. Окрім кактусів, ще якісь, певно, у вас є рослинки, так? Є кактуси і сукуленти. Тобто це, вони відрізняються трохи. Основа моєї колекції – це кактуси. Потихесеньку я переходжу ще до сукулентів. Це хаворті, літопси. Ічвірі, там багато видів цих сукулентів, таке. В основному це кактуси сукуленти, це основа. Ще трохи хвойні рослини, це вже нове моє захоплення. Це нещодавно ви почали, так? Декілька років. Це ландшафтний дизайн, це альпійські горки. Тож, також в інтернеті цим цікавився, і в мене просто з дружиною ми купили дачу, і там можна пробувати розігнатися. Так. Звідки, як, де ви берете? Можливо, з-за кордону щось поставляють вам, якісь екзотичні рослини, екзотичні насіння саме? Спочатку я замовляв в Україні у колекціонерів, котрі вже багато років вирощують, у них великі колекції. А потім хотів щось цікавіше, екзотичніше, складніше, почав за кордону замовляти насіння. Це, звичайно, дорожче виходить, є ризик, тому що насіння дороге, ти сієш, воно не сходить. В Україні за кордону вже декілька років, 3-4 роки, я вже в основному, це мої рослини, насіння. Це в мене вже колекція, дозволяє майже не замовляти.
Розмножуватись з плодів власних, виходить. Так, я оприлюю. Те, що мене цікавить, я переопиляю. Ну, опилення є рослини, ну, займаюся гібридизацією. І в мене дуже багато насінь, дуже багато в мене вже питають, а продаю я насіння, не продаю. І насіння, на жаль, я на теперішній час не продаю. Ну, мені цікаво самому робити посіви, ну, але на майбутнє також буду продавати і насіння. Наскільки це дороговартісний вклад? От почали ж ви з нічого, чи ви якось готувались? Певну суму грошей збирали, щоб це все реалізувати свою мрію в реальність? Цікаве, дуже цікаве питання. Я починав з підвіконня, полки на вікні, це в квартирі. Потім була невелика теплиця 2х3, потім велика теплиця, ну, в мене дві теплиці, в 2 яруси, вже немає місця. Головне, от я вам з часу я можу сказати, що головне – це умови. Я от думав, що от буду потихесеньку, ну, невеликий в мене був бюджет, але з часом я зрозумів, що треба умови прорахувати, і тоді це зовсім інше буде це і результат, і, ну, і, скажімо так, більш цікавіше. Тобто місце треба виявляти. Якщо це підвіконня, це невеличка кількість рослин, балкон, там, це там, чи, трохи більше. Треба, якщо хочеться нормальну колекцію, це треба нормальна теплиця, круглогодична, просчитати, замовляти. Певно, якесь освітлення, температурний режим треба зберігати, так? Так, дивіться, рослини, їм потрібно, щоб вони, ну, гарно росли, квітли, їм повинен період, коли рослини відпочивають. Це зима, взимку. Це 3-4 місяці, вони входять в спячку, стагнацію, і невеличким треба світло, розсіяне таке світло, щоб не було ожогів, і температура плюс 8, 10, 12. Ну, тоді вони входять в спячку. Потім вони просипаються, потихесеньку їх треба полити, можливо, трохи оприскати, і тоді вони починають квітнути, і стрес, вони отримують стрес, починається бутонізація, квітнуть, гарна калючка, ну, такі. Літом багато треба світла, але обережно. Весною треба і рослини притиняти. А так, сонце, багато сонця. Є та рослинка, якою ви там найбільше пишаєтесь, яка вам найбільше задоволення доставляє по догляду, по розмноженню, або найдороговартісніша? Я міркував над цим питанням, ну, і сам собі я задаю, яка рослина мені більш подобається. Не можу так сказати, мені є ряд рослин, може там 50, котрі мені дуже подобаються. Ну, основа – це астрофітум, рот астрофітум, гібриди. І рослини, які мають товсту колючку. Угу. От такі рослини мені, товсту, виражену колючку, такі рослини мені от подобаються. І рослини, котрі мають цікаві візерунки, малюнки, пух, ну, тобто там… Це треба, якщо от, вживу побачити. Але ж це, ну, якщо пересаджувати ці колючки, це дуже складно. Як це робиться правильно? Спочатку, так, спочатку руки це заганяв колючки. Ну, нічого, одягаються перчатки, пінцет. Це практика. Скажімо, а є такі кактуси, які не колючі зовсім? Є кактуси повністю без колючки, вони гладкі, їх можна трогати. Є кактуси, які м'які, як, ну, таким опушенням, вони як пух. Угу. Є з колючкою, дуже різними. Є таке шершавість. Це там, ну, більше зараз, якщо я не помиляюсь, більше 10 тисяч видів. Плюс гібриди. Скільки з них у вас? Ні, ну мене видів, я ж повторююсь, десь 500-600, може більше, може 1000 видів. Тобто, ну, в мене немає такої мети, щоб максимально зібрати видів. Я зараз зменшую. Так, більш на оригінальність вийдете. Більш на оригінальність, так. Є такі, певно, кактуси, які квітнуть і навіть пахнуть.
Є квітнуть, дивіться, є квітнуть один день, є квітнуть рослини через 50 років, не тому, що вона там щось специфічне, але от по сроку, ну, коли рослина созріває, то тоді от 30-40 років починає квітнути. Є 2-3 роки вже квітне, день, два, три, деякі рослини дві неділі квітнуть. Різноманітний запах, є малиновим, є ванільний запах. От в теплицю є деякі рослини, заходиш, і там явний такий виражений, явно виражений запах там, не знаю, малини, клубники. Так. Наскільки це багато часу, наскільки це складно, і як родина реагує на ваше заняття це? Родина реагує, ну, мої батьки не цікавляться рослинами, і родичі також, і друзі також. Ну, спочатку, мабуть, остро, люди не розуміють, що воно таке, і друзі не розуміли, а що таке кактус, і ну, не мають уявлення, що це за, що воно таке, що це за що це за рослини. І ну, зараз вже, коли побачили, яка краса, різноманітні рослини, зараз їм подобається. Є такі, що просять подарувати або просять купити, придбати. Спочатку друзі всі подарує мені кактус, а от якось було так. Хоча я знав, що це мій труд, я багато вкладав, і читав інформацію, і багато часу займає в мене. Ну, потім, звичайно, це переросло з хобі в комерцію, це невеличкий бізнес, і так, це виставки, це через інтернет, там, соціальні мережі, деякі сайти, групи, ну, Фейсбук, там є групи для продажів, і також виставки. Я ще організатор виставок, от декілька років я в Дніпрі. Можливо, найближчі дні готуєте якісь виставки, сезон відкривається? Так, ну, в цьому сезоні я не займаюся, я от 3 роки я організатор виставок був в Дніпрі. Зараз на 3 червня, скоріш за все, парк «Зелений гай». Ну, поки що точно ще не знаємо, ну, за інформацією, ну, планується. Так. Скільки ви туди плануєте видів привезти? Видів, ну, буде десь 5-6 учасників, може більше, ну, з України, з різних міст. Ну, видів 100-200. Ну, кількість клас. Буде багато. Буде на що буде подивитись. Обов'язково. Розкажіть, що ви до нас в студію привезли, як звуться, які це види, їхні особливості? Види, ну, тут і сукуленти, і кактуси, ну, основа – це кактуси, є рослини з Чилі, є рослини Мексик, Аргентина, це мамілярія, от кандіда. От, бачите, квіти як віночок. От є такі цікаві рослини, як сулька рябуця канегуреалі. Квітка має 2 кольори: червоний і жовтий. О, ну, як вогник. Наскільки довго він квітне? Ну, дивіться, буде квітне, ну, якщо дуже багато буде сонця, 2-3 дні. Якщо буде змішане, там буде і тінь, то може і неділю квітнути. Оця квітка, от мамілярія люті називається, вона щеплена. На своїх коріннях вона, ну, погано росте. І вже неділю, от квіти вже неділю. Клас. Щось саме цікаве, що і ночі вони відкриті. Ну, для багатьох інших кактусів, ну, ночі вони закриваються. Ну так, коли світла немає, закривається бутончик. Ця рослина утро, вранці, вночі квіти розкриті, що цікаве. Якщо бачите, є квітка і рядом є плодик. Це плодик, який буде дозрівати, там є насіння. Коли він дозріє, буде насіння, я буду вже сіяти, якщо мені, або продавати, якщо буде, ще буду думати. Цей кактус – це от вже гібрид. Цей кактус в природі таких вже не існує. Ще. Ну, це вже виведені колекціонерами. Те, що мені от, ну, більше за все і подобається. Яка вартість приблизно, хоч якоїсь квітки назвіть?
Якщо це рідка дуже рослина, ну от в Україні може рослина 100 гривень стоїть, а може рослина стоїть невеличкого розміру 4 тисячі гривень, більше 500, ну середня 500, 800. Ну. Від чого залежить така сума? Ну, така Від рідкості. Угу. Від рідкості і стану рослини. Угу. Якщо рослина в дуже гарному стані, в формах околючення, там, тоді одразу ціна більше буде. Тобто таке. За кордоном є рослини, ну, на наші це, ну, в доларах 2000 доларів за рослину, 80 тисяч гривень, є більше. Ну, рослина не дуже великий розмір, але вона дуже рідка і ціна є досить велика. Чи можете ви сказати, що ваше хобі, таке вподобання, переросло в бізнес вже? Так, звичайно. Це вже років 5, ну 4-5 років, це точно не хобі. Хобі – це там 100 рослин, 200, коли в тебе 20 тисяч, може навіть більше, це вже бізнес. Я займаюся вже як бізнес точно 3-4 роки вже. Це, цілеспрямовано, ну, іменно цими рослинами я вже як бізнес займаюся. Ну, ще ви почали займатися ландшафтним дизайном трошечки, так? По своїй території. Так, і, певно, використовуєте якісь свої ж квіти, які розводите? Скажімо так, основа була це посадити ті рослини, які, ну, не дуже потребують, скажімо, постійного догляду і свого часу. Це карликові сосни, ялинки, можжевельники, таке. Ще в мене є невелика така ділянка рослини, які витримують наші морози. Мінус 20-25, це опунції. Вони зимують, квітнуть, ну цікаво, прямо як от в землі. Дмитрий, чи згодні ви з повір'ям, що якщо кактус придбати, поставити біля себе, то витягує негативну енергетику? Ну, це більше народне таке повір'я. Ну так, але у вас от теплиця ціла з кактусами. Ну, щось є. Все ж таки є. Якась сила все ж таки від природи є. Все ж таки, мабуть, щось негативне воно все ж забирає. Ну, воно якась асоціація є в цьому. Точно це, в народі кажуть, що кактус випромінювання, це точно неправда. Рослину ставлять біля моніторів, рослина від цього не дуже гарно себе почуває, і в більшості випадків вона, ну, загине. Так. Їй потрібні все ж таки умови. Це сонце. Ну, як і для рослин, для людей, для тварин. Ну, і, звісно. Так. Догляд. Дякуємо вам, бажаємо успіхів у вашій справі, щоб квітли ще більше і розмножувались, успішно доглядали. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як дніпрянин зібрав великі колекції екзотичних рослин. Гостем нашої студії був експерт з екзотичних рослин Дмитро Талаш. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».